Ці сокири з довгими ручками і барвистими головками – продукт багатовікової майстерності. Їх роблять мосяжники – майстри по металу. Вони також виготовляють посуд, дзвіночки і жіночі прикраси. Але впродовж усієї історії одним з їх найцінніших творінь була сокира або ж бартка – невід'ємний атрибут гуцулів. Люди прорубували собі стіжки, підпиралися, оборонялися від звірів різних і тому подібне. А зараз, сьогодні, вони використовуються як атрибут уже святковий, на фестивалях, у Коляда, у Криворівні, наприклад, Коляда не проходить без ступірця. Весілля теж молодий повинен бути, це як бакер ступірцем. Назар Габорак із села Брустори – один із небагатьох майстрів із виготовлення традиційних гуцульських сокир. Він – мосяжник у шостому поколінні і тепер передає свої знання 9-річному сину Віталію. Бо це є традиція. Я буду цим займатися. В художньому комбінаті я вірю з дідом. Бачив, як це робить, як цього постійно щось допомагав, щось цього так. Самоучка, я ніде не вчився в інституті на мосяжника. Вона сама по собі прийшла. Спочатку метал плавлять за температури 1200 градусів, потім виливають у спеціальну форму. Тоді у майстерні ці звичайні сокири перетворюються на гуцульські твори мистецтва. Працюють усією сім'єю. Створюють від 30 до 40 таких сокир за місяць, залежно від попиту. Основні покупці – місцеві жителі і туристи. Вартість такого виробу від 300 гривень. Назар каже, що заробити на цьому складно, але продовжувати справу предків – найкраща нагорода. Віталіна Запорожець, Ірина Мищишин. Новини телерадіокомпанія «Раї».